Будинок Покровчанки Зінаїди Шевченко вже кілька днів наповнюється гостями. 3 березня жінка відзначила 90-річний ювілей. Напередодні із поздоровленнями завітали і представники Покровської міської влади. Разрешите, да, вас поздравить с самым замечательным юбилеем, с вашей круглой датой. И чтобы эта дата была круглая, не последняя. Самое главное вам здоровье, здоровье, оптимизма, веры в то, что каждый день принесет вам новый кусочек счастья. Зінаїда Шевченка народилася у селі Гришине. Була наймолодшою з 7 дітей. Батьки працювали у колгоспі, тож родина була незаможною. Але усі сини та доньки отримали середню та вищу освіту. Зінаїда Микитівна взагалі з відзнакою. Вона мріяла стати філологом. Проте, потрапивши на практику за програмою Червоного Христа до лікарні, назавжди закохалася у медицину. Мені дуже подобалось, коли я практику проходила, мені дуже подобалась хірургія. Я любила ее, обожала. Вот. И когда практику проходила, я так как-то, знаете, вроде как жила вот этим вот всем. Але залишитися у хірургічному відділенні вона не змогла. І на цілих 16 років попрощалася із ним, працюючи у Шкірвен-диспансері. Але усе ж таки доля знову і звела з улюбленим направленням медицини. Вже тоді, коли вона почала працювати у службі швидкої допомоги. Приїжджаю, а там ножове ранення прямо з лівої сторони в грудну клітку. І от як-то мої знання, або інтуїція, або щось таке, думаю, я не буду нож этот витягувати. Думаю, лучше или хуже. Ну, привезла этого больного, это и меня похвалил хирург, правильно сделала. Если бы нож вытянула, было бы кровотечение. А так я его привезла живого. І після цього випадку Зінаїду Микитівну перевели спочатку до травматологічно-хірургічного корпусу, а потім старшою медсестрою до хірургічного відділення. Закінчила свою трудову діяльність Зінаїда Шевченка у 65 років на посту старшої медсестри прийомного відділення, маючи за плечима 44 роки стажу медичного працівника. І любов до людей та турботу про них Зінаїда Шевченка пронесла через усе життя. Вона і сьогодні залишається оптимістичною, доброю та щирою людиною. Каждый раз, когда бываешь в этих семьях, поздравляешь этих людей, видишь действительно их глаза наполнены теплотой, светом. И поэтому хочется им в этот юбилей пожелать того же самого. Но самое главное – долгих лет жизни, чтобы со всеми с ними отметить их столетние юбилеи. Ми поцікавились у ювілярки, у чому ж секрет довгожительства. І для Зінаїди Микитівни він заключається у любові до людей, роботи та, звісно ж, у оточенні люблячої та турботливої родини.